Євген Володимир – хлопець-сирота, який в юриспруденції орієнтується краще за деяких юристів-спеціалістів. І справа не в бажанні пов'язати своє життя з цією сферою. Доля примусила. Чоловік вже декілька років намагається добитися справедливості і повернути своє майно, яке за час його перебування у Перечинській школі-інтернат спочатку обміняли на іншу нерухомість, а потім продали без його відома. Все почалося з Перечинської школи-інтернату. Пам'ятаю той день, 18 грудня, мене забрали два якісь дітки і відправили до Перечинської школи-інтернату. Як я дізнався вже потім, один із них працював рієлтором. Під час того, як я вже був у школі-інтернаті, матері і мені видають право власності на квартиру. Невдовзі матір позбавили батьківських прав, і Євген практично до 16 років жив у Перечинській школі-інтернат. Хлопець був переконаний, що має куди повертатися, адже мати проживала у двокімнатній квартирі на вулиці Легоцького. Проте буквально за два дні до випуску з ліцею, в якому він навчався після інтернату, мати Євгена померла, а юнак опинився на вулиці, оскільки, як виявилося, квартиру в Ужгороді мати ще у 2004 році обміняла на будинок у селі Макарево, що на Мукачівщині. Хоча, згідно з законодавства не мала на це права, оскільки в неї був неповнолітній син і без його відома та згоди опікуна це неможливо було зробити. Проте адвокат Євгена каже, що згода опікуна була від тодішнього директора Перечинської школи-інтернату. Він звертався з обміном на покращення житлових умов. Звичайно, він є опікун майна. Тобто специфіка в чому? Діти-сироти, особи позбавлені піклування, коли йдуть в інтернат, їхнім опікуном є школа-інтернат. В контексті Цивільного кодексу України опікуном є особа, яка опікується не тільки от навчанням особи, його забезпеченням, навчанням. Він зобов'язаний це зробити і майнове забезпечення. Тобто без дозволу опікуна відчужити майно до 18 років особа не може. І опікун не може без погодження, ну, в даному випадку Євгена. Він не мав права відчужувати. Яким чином це було зроблено, невідомо. І зроблено це було після смерті мами. Виконком Ужгородської міської ради у травні 2004 року дав дозвіл на посвідчення угод про відчуження майна від імені неповнолітніх дітей та надав право громадянці Володимир отримати гроші від проданої квартири. Євген стверджує, що документи були підроблені. Про це говорила і мати. Незадовго до смерті Євген спілкувався з нею. Варто зазначити, що жінка доживала віку у місті Виноградові у будинку престарілих. Вона сказала, що її обманули і дуже швидко. Заява, яка написана матір'ю, вона викликає багато сумнівів. Тому саме перше мама не знала української мови. Тобто, навіть якщо подивитися по цьому договору обміну, тут навіть її прізвище Євгенівна написано російською мовою. Є. Лист, який вона писала мені, він також є російською мовою. Підписи не співпадають у договорі обміну через 4 дні такий. А у заяві про надання дозволу я зовсім інший, і мені здається, що ця заява є підроблена. З цього приводу також вже відкрите кримінальне провадження. А тепер щодо будинку в селі Макарево, на якій мати хлопця нібито обміняла квартиру. Його стан та відповідність нерухомості в Ужгороді, зі слів адвоката Євгена, абсолютно не врахували служби, які давали погодження на так зване покращення житлових умов. Навідавшись в село, бачимо, що зовні будинок виглядає навіть презентабельно. Але це вже наслідки перебудов, які з ним трапились за останні роки. Зі слів адвоката Євгена та сусідів, у період обміну він більше нагадував сарай. Сусіди на камеру говорити не бажали, але у приватній бесіді наголошують, що всередині оселя і тепер непридатна для життя. Це ж, звичайно, каже і Євген. Фото це підтверджують. Вони не то, що зобов'язані, вони повинні виїхати комісія на місце, скласти акт обстеження соціально-побутових умов, подивитися, чи умови дійсно кращі в селі Макарьово, чим в Ужгороді, і чим вони кращі. Тому що по логіці речей житло в Ужгороді і житло в селі Макарьово, це 20 кілометрів від міста Мукачева, по суті, в горах, воно апріорі не може бути кращим. Комісія, яка мала бути створена для того, щоб оцінити, чи справді житлові умови в Макарові не будуть гірші за ужгородські, очевидно, створена не була. А відповідні органи, які мали цим займатися, просто проігнорували свої обов'язки, оскільки яким чином практично розвалений будинок міг дорівнювати квартирі в Ужгороді, незрозуміло. Цікаво й інше, вже за декілька місяців цю нерухомість мати продала. Тепер у будинка, як і у квартири, вже чи не десяті власники, а хлопець по сьогодні добивається справедливості в судах.
І варто зазначити, що певні здобутки вже є. Дуже багато судів, я не пам'ятаю, десь 50, можливо, 60. Тобто у 2014 році я став власником будинку цього, який сам відсудив. Проте, навіть маючи нерухомість, вселитися у, можливо, не найкращий. Але все ж свій будинок змоги у хлопця не було, оскільки останні власники приписали туди малолітніх дітей. І тепер Євген готує подання, згідно якого їх мали б звідти виписати, оскільки вони там не живуть і, відповідно, нерухомістю не користуються. До речі, в процесі слідства хлопець знайшов ще одне своє свідоцтво про народження. Звичайно, що підроблене, але принаймні тут стає зрозуміло, чому все йшло так плавно і без проблем. Хоча є чимало питань до відповідальних служб. Невже ніхто не помітив того, що дуже часто діти-сироти стають учасниками таких обмінів? Ви такий один? Ні, в мене дуже багато є друзів, вони теж сироти. Ми навчалися і в Перечинській школі-інтернату, є і з Березного Великого. Тобто ці справи не є поодинокі. Покупці, продавці, нотаріуси на цьому всі заробляють. Дитина залишається там. Ну що дитина? Дитина сирота, хто за неї заступиться? Ніхто. І до побачення. І пішли. А там, де двоє-троє дітей, там, де 2-3 майна, і, по суті, чорний ріелтор, який займається цими махінаціями, вони в рік мають десь приблизно 200-300 тисяч доларів доходу. Поспілкуватися з нами на камеру вони поки що не готові. У справі ж Євгена Володимира триває слідство. Розслідують, яким чином були оформлені ці документи, хто до цього причетний та за яких умов це все відбувалося. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 358 Кримінального кодексу України. Це саме підроблення документів, яке правопорушення карається обмеженням волі до 3 років. Поліція вивчає всіх причетних до цієї справи і викликає на допити всіх, хто володіє інформацією з даного приводу. Євген налаштований йти до кінця і вимагатиме від відповідальних осіб компенсації за квартиру, яку він втратив, і, звичайно, за моральні збитки. Ми зі свого боку хочемо закликати відповідні органи звернути увагу на ті беззаконні, які вчиняють по відношенню до дітей-сиріт аферисти, користуючись їхньою необізнаністю та складною ситуацією в житті.